ви дивитесь ранковий випуск полтавських телевізійних новин. Восьмеро травмованих і один загиблий. Аварія на автошляху Полтава-Кременчук-Олександрія. Закон про аліменти в Україні доповнять ще одним пунктом. Пам'ять Тараса Шевченка вшанують сьогодні на Полтавщині. А зараз про ці та інші події протягом наступних 5 хвилин. Восьмеро травмованих і один загиблий внаслідок ДТП на автошляху Полтава-Олександрія. Автокатастрофа трапилася учора близько 18-ї години поблизу села Чечелеве Кременчуцького району. 48-річний водій, який керував рейсовим автобусом, потрапив до лікарні. З ним ще шестеро пасажирів. На місці пригоди від отриманих травм помер 21-річний пасажир автомобіля «Рено». Травмований ще один пасажир цієї автівки. Деблокування загиблого проводили працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій, повідомляє речниця служби Світлана Рибалко. Низька плата. Закон про аліменти в Україні доповнять ще одним пунктом. Уряд готує чергову зміну до закону та планує збільшити розмір виплат. Як заявив міністр юстиції Павло Петренко, наразі стоїть питання щодо підвищення мінімального розміру аліментів з 900 гривень до 2 тисяч. Коментар від начальника управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції в Полтавській області Віталія Коноза. Процедура ця, вона не відбувається за один день, тому що зміни потрібні закон про державний бюджет, зміни до сімейного кодексу. Це все відбувається шляхом розгляду відповідних законопроєктів, які розглядаються попередньо на комітетах і повинні ще бути прийняті враховані. Рішення суддів виконуються у спосіб і порядок, визначений виконавчим документом. І виконавець до змін законодавці, до того часу, як ці зміни наберуть законної сили, не може змінювати спосіб, порядок і нараховувати більшу заборгованість, ніж визначено законом і рішенням суду. Пам'ять Тараса Шевченка вшанують на Полтавщині. Сьогодні, напередодні дня народження поета, в обласному центрі покладуть квіти до пам'ятника біля краєзнавчого музею. Урочисті заходи розпочнуть об 11:00, повідомила очільниця обласного департаменту інформаційної діяльності Вікторія Пилипенко. Вшанують пам'ять поета і у Кременчуці. Там о 10:00 годині, крім покладання квітів, проведуть мітинг біля пам'ятника Шевченку, розповіла спеціалістка відділу прес-служби Кременчуцької міськради Олена Терещенко. А у Полтаві відбудеться творчий конкурс «Шевченківські думи». 17 березня з нагоди дня народження видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченка організують творчий конкурс для студентської молоді міста «Шевченкові думи». Його мета – вшанувати пам'ять Кобзаря, виявити обдарованих особистостей серед молоді, надати їм можливості реалізувати власний творчий потенціал. Жанр виступу – декламування, початок о 16:00. 26 вчителів початкової школи пройшли очні сесії та онлайн-курси на платформі «Едера», розповіла керівниця Горішньоплавнівської школи номер 3 Лілія Федоренко. Нагадаю, спочатку навчального року пілотний проєкт тематично-інтеграційного методу навчання початкової освіти впровадили у 4 школах Полтавщини. Серед них спеціалізована загальноосвітня школа номер 3 у Горішніх Плавнях, Решетилівська, Полтавська загальноосвітня школа номер 37 та Кременчуцький ліцей інформаційних технологій. Ознайомлюємо із видами роботи, такими як ранкове коло, ще обов'язковим елементом нової української школи, ранкові зустрічі. Будемо розглядати питання планування модульних програм. Жителі Кременчука хочуть сплачувати за проїзд у маршрутах за допомогою QR-кодів. Наприкінці лютого на сайті міської влади з'явилася петиція з таким проханням. Автор петиції просить обладнати міські маршрутні таксі системною електронних платежів за допомогою QR-кодів, як у міських тролейбусах. У тролейбусах Кременчука така послуга доступна вже понад півроку, із серпня 2017-го. Петицію про прохання облаштувати QR-кодами маршрутка у місті зареєстрували 26 лютого, а опублікували 27-го. До закінчення збору підписів за цією петицією залишилося 83 дні. Наразі її вже підписали 10 людей. А словами голосів підтримки має бути 250, щоб у міській раді розглянули петицію і дали офіційну відповідь стосовно прохання. Тюльпани від 20 гривень, троянди та альстримерії від 25, орхідеї від 200. У спеціалізованих крамницях та кіосках встановили ціни на квіти до 8 березня. А словами полтавської флористки, у попиті матіола, бузок та гортензія. Сейчас берут более интересные цветы, потому что люди уже присыщены, им хочется что-то интересное, что-то необычное, понимаете?
И, конечно же, сезонные цветы модно, вернее, хотя вне сезон. Это тоже сейчас модно и актуально. То есть вот матиола – это же летний цветок. Угу. Летом он, в принципе, ну, так вот. Цветок как цветок. А если его купить в феврале или в начале марта, это уже другая история. І про спорт. 5 медалей вибороли полтавські тхеквондисти на відкритому чемпіонаті Харківської області. Як повідомив президент Федерації тхеквондо Юрій Шавиро, наші спортсмени мають 2 золоті, 2 срібні та 1 бронзову медаль. Юні тхеквондисти Єва Гаврилова, Катерина Ступак, Каміла Гончаренко, Дар'я Цюбка та Давид Гаврилов стали переможцями та призерами змагань. На цьому поки що все. Вдячна за увагу. Побачимося за півгодини.